Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо малювати таку листівку. Вони мають назву «Дудл з каракулі», да? Наче таке ні про що. І нам знадобиться, ми можемо в будь-якому відтінку малювати, як ви забажаєте, там жовто-помаранчевий чи блакитний, зелений. Ми цю зробимо в таких же зеленуватих тонах, бо в нас попереду весна і щось таке зелене нам може знадобитися. Що ми беремо? Ми беремо пензлик і ми ведемо таку лінію. Якщо вам важко уявити, яку лінію проводити, то ви можете обережно олівцем її накидати. От в мене буде такий зігзуг вниз. І я візьму жовту фарбу. У мене буде все починатися з жовтої. Жовта в мене там вже з зеленим. І обережно по цій вологій поверхні. Проведемо. До речі, ви можете ще одну таку штучку одразу жовту намалювати. Вони в мене не будуть пересікатися. Ви малюєте, як ви хочете. Вигини, ви думаєте свої, щось своє. Далі, я додаю до жовтої смарагдову зелену. І от ще по мокрому, головне, щоб воно було не сухе, веду по краєчку цією фарбою. Вона не дуже в мене якось розтікається, мені бажано, щоб вона розтікалася гарненько. Є. Бачите? І додаю ще трошки більше смарагдового. Тобто мені хочеться такого. Тут ми не вимальовуємо щось, да? Тут якась така знову терапевтична штука, щоб воно саме розповзлося так, як йому хочеться. А наша задача просто якісь такі малюнки, відчути, наша задача відчути, який колір ми зараз хочемо опрацювати. От, наприклад, зелений, він заспокоює, да? Ну, він такий собі синій теж, він більш холодний може бути, і він так пригальмує якісь енергії. Червоний, то для якоїсь радості, якщо нам забажається. Тобто, ви тут відчуйте. Ви можете спробувати обрати той колір, який вам потрібно, а можете відчути, от який. От наче хочеться рухатися, да? Хочеться взяти червоний, але чомусь рука тягнеться до зеленого. І от ви його вимальовуєте. Є. Тепер дивіться, тут я більше водички додам. І трошки я, звісно, переборщила, ну нічого. Я візьму зараз яскравий синій. О, як він розтікається. Ну, взагалі, клас. Бачите, тут, де немає води, є. Потекло. І обережно отут ще прозондую. Що в мене тут? Бачите, такі якісь. Вони наче живі. Тепер це наче якась пара. Один до одного. Чи вони там йдуть, чи вони розмовляють. Пара якихось невідомих істот. І ви собі так вимальовуєте. Подумайте, подивіться ще. Хочеться ще якийсь колір додати. Зараз я подивлюся, може я додам ще до синього смарагдовий, ще буде один відтінок, і додам його. Все, дивіться, я припиняю, бо в мене вже висохла ця штука, і фарба не розтікається. От трішечки додала. Далі. В мене такий, бачите, вийшов бірюзовий кобальт. Цим бірюзовим кобальтом я вимальовую таку крапельку, яка от така перевернута. Раз.
Це все, ви ж пам'ятаєте, каракулі. От яка лінія у вас проситься, ту ви і вимальовуєте. І, до речі, і ще отут от бульбашку намалюю одну. І тут якусь такого ж кольору. Просто в мене зараз на пензлику є ця фарба, і я його домальовую. Беру більш яскравий. Це в мене був смарагдовий з синім. І знову тицею. Ваша задача і тицнути по мокрому, щоб воно поплило, і насолодитися процесом, подивитися, що відбувається. Там наверху вже сухо, туди вже не лізу. Ще додам трішки синього більше. І трошки отак от. По мокрому. Де воно в мене розтікалося до цього, я іду до цього. Бачите, дуже така цікава штучка вийшла. Наче ми дивимося зверху на кита. Так, далі. Знову я беру синій, більш такий яскравий колір. І додаю отут. От, це схоже на ефект боке. Отак, як ми з вами малювали магічну рідину в баночці. Ви малюєте таку кульку. Угу. У вас такі кульки виходять. Є. Гарно дуже, да? І тепер ми беремо і додаємо ще жовтого кольору. Бачите, такий салатовий. Я далеко від кольорів не йду. І ще малюю кульку. Отут я вже зайшла на кульку, яка ще не висохла. А тут я зайду на дві. Бачите? Отут якась. Можна зайти на оцю штуку з кулькою. Можна бризнути пензликом. Головне, щоб ці кульки у вас були такі достатньо прозорі. Тобто вони повинні показувати, що під ними відбувається. Бачите, фарба домішується і така в мене. Їх можна малювати от скільки вам заманеться. От просто. Скільки захочете. Головне, не малюйте і такого розміру, як захочете. Хочете, щоб всі однакові були. Хочете, щоб всі різні. От як вам заманеться. Ну і такі малесенькі кулечки я намалювала. Все, наш бекграунд готовий. Тепер дивіться, можна цим пензликом, можна більш тонким. Нам треба вималювати листя. Ви можете одразу взяти фарбу якусь таку дуже темного кольору. Я візьму яскравий блакитний, смарагдовий синій. Тією фарбою, що ми малювали, бачите, таку домішала дуже темного кольору, щоб вони були насиченими. І поверху. Я тепер буду вести лінію. Бажано, щоб воно все висохло, але я малювала такими прозорими слоями, шарами, то я думаю, що воно достатньо швидко в нас підсохло. І я тонесеньким пензликом малюю гілочку. Якщо у вас не виходить поки що тонкі лінії, нічого страшного, беріть лайнер чорний і малюйте все те ж саме, тільки лайнером. І дивіться, в мене буде така, не знаю, що це за видумана така рослинка. В неї отут от будуть отак стирчати якісь штучки. Отут. А тут буде йти листя. І листя отаке буде. Отак. Є. І точно так же верхня. Тепер дивіться, ваша задача
зробити його різним, щоб було цікаво. Оці, наприклад, в мене вони такі, ну, дивляться на нас, листячко. Не забувайте, отут в нас вигадана така штучка з сіменами, з зернятком. А оце, наприклад, в мене буде листя отак от завернуто в один бік, і отак от воно іншим. І точно так же тут. Ми можемо два таких листочки, да, намалювати. Тут можете листя відкрити. Тут внизу в нас буде в інший бік. Тут в нас буде таке. Тут ставимо штучку і тут. Ну і дивіться, воно все в нас дуже гарненько вийшло. Можемо трішечки побити точечки. Отут, звісно, на ці листівки було краще, бо я ще одну штуку пустила поверху. Ви можете ще одну пустити або почекати, поки висохне, чи чорною фарбою, чи лайнером. Тобто подивіться. І що тут було прикольніше? Тут було більше оцього листячка. Тобто листя додайте більше. Ну і звісно ж бажано, щоб вони, гілочки, були тоненькі, тоді якась така іде цікавинка. Тендітність, цікавинка, от щось таке. Все. От такий дудл ми з вами зробили. Якщо цікаво, напишіть, як вам така історія з листівочкою. Оп. Все, гарного дня.